В Україні відкриють фінансову звітність будь-якого бізнесу в онлайн-реєстрі. І будь-хто зможе дізнатися фінансові результати вашого бізнесу. Що це означає та які є в цьому нюанси, розповідаю в цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 3 березня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови номер 835. Саме ця постанова регулює кількість відкритих даних, які публікує держава. Посилання на цю постанову залишу в описі під цим відео, щоб ви могли з нею ознайомитися самостійно. До внесення змін в цю 835 постанову, тобто фактично ще зараз, будь-хто може перевірити в онлайні власників бізнесу, адресу бізнесу, кінцевих бенефіціарних власників бізнесу, статутний капітал бізнесу, тобто фактично будь-яку інформацію про юридичну особу, а також про фізичну особу-підприємця. Також можна перевірити, чи є якісь судові справи в ФОПа чи в юридичної особи, чи є арешти або інші обмеження для ФОПа чи юридичної особи. Все це можна зробити онлайн, досить просто, без відома ФОПа чи юридичної особи. До цього об'єму даних уряд шляхом внесення змін в постанову про перелік відкритих даних додає також і інформацію про фінансові звіти підприємств. Тобто, так само легко, як зараз дізнаються з реєстру підприємств чи з судового реєстру судові рішення, а також інформацію про бізнес, так само ж легко зможуть дізнаватися інформацію про фінансовий стан вашого підприємства завдяки ознайомленню із фінансовим звітом. Також, шановні глядачі, хочу вам нагадати, що в кінці кожного відео я намагаюся відповідати на ваші запитання із попереднього відео. Зокрема, в кінці цього відео чекайте відповіді на свої запитання з мого попереднього ролику. І вже під цим відео пишіть нові коментарі та очікуйте відповіді на свої коментарі в наступних відео. Зразу хочу вас попередити, що ФОПи фінансову звітність не подають. Декларація про майновий стан та доходи, декларація платника єдиного податку – це не є фінансовою звітністю. Це означає, що зміни до постанови 835 не означають те, що про доходи ФОПа стане відомо всім завдяки онлайн-реєстрам. Звітів ФОПа публікувати не буде. Проте будь-яка юридична особа, в тому числі товариство з обмеженою відповідальністю, подає фінансовий звіт. І, власне, завдяки цьому фінансовому звіту можна буде дізнатися досить велику кількість інформації про конкретне підприємство. Скільки в них офіційно працівників, які доходи, які обороти, які витрати, скільки компанії винні грошей, тобто яка дебіторська заборгованість. Все це є у фінансовому звіті. До речі, хочу вам також нагадати, що я вже у своєму іншому відео розповів все, що вам потрібно знати про юридичну особу у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Запрошую вас переглянути те відео за посиланням у підкасті. Оця фінансова інформація про компанії, яка стане відкритою, ви самі розумієте, що може бути використана як із позитивної точки зору, так і з негативної. Ви, як підприємець чи клієнт компанії, зможете з легкістю перевірити обороти цієї компанії, чи немає в неї боргів, чи є достатньо в неї працівників для того, щоб вона успішно змогла виконати своє зобов'язання перед вами. Якщо ви конкурент цієї компанії, то ви з легкістю можете перевірити, які обороти вашого конкуренту, скільки він заробив, скільки потратив і який взагалі стан ринку і конкретної індустрії. До речі, хочу також і нагадати, що згідно статті 14 закону про бухгалтерський облік, станом на зараз фінансова звітність не є комерційною інформацією. Якщо ви відправите запит до будь-якої компанії, вона зобов'язана вам надати інформацію про свій фінансовий стан. Але на практиці це потрібно готувати запит, він не може бути анонімний, конкретний має бути. Відповідно, цей спосіб отримання фінансового звіту не є дуже популярний. А от коли це можна буде зробити в декілька кліків без відома компанії, яка подає цю інформацію, фактично спосіб використання цієї інформації, скоріш за все, стане набагато популярніше. А тепер давайте перейдемо до ваших питань із моїх попередніх роликів. Нагадаю, що попереднє моє відео було про ліквідацію фізичної особи-підприємця у 2021 році
під ключ. Хто ще не бачив це відео, запрошую вас його обов'язково переглянути. Запитання перше: як стати сплячим ФОПом? Для того, щоб стати сплячим ФОПом, вам необхідно перейти на загальну систему оподаткування. Вже з 2021 року це стало можливим знову. Раніше це можна було робити до 2017 року. В період з 17 по 21 рік це було недоступно, і вже з 1 січня 21 року це знову стало доступно. Ви перейшли на загальну систему оподаткування, здаєте раз в рік нульову декларацію і не платите ЄСВ. Таким чином, ваш ФОП сплячий. Вам потрібно чітко знати, що ви лише раз в квартал можете відмовитися від спрощеної системи оподаткування та перейти на загальну, а також лише те, що ви лише один раз в рік маєте право повертатися на загальну систему оподаткування. Чи потрібно подавати декларацію про майновий стан та доходи ФОПам, які ліквідуються? Така декларація може подаватися в деяких випадках. Якщо ви ліквідуєте ФОП на третій групі спрощеної системи оподаткування, цю декларацію ви точно не подаєте. Якщо ви ліквідуєте ФОПа на першій, другій або четвертій групі спрощеної системи оподаткування, і цей рік, коли ви ліквідуєтесь, є першим роком вашої діяльності, то в тому числі такий звіт треба буде подати. Чому? Тому що ви, коли реєструвалися, першу, другу або четверту групу вам дали з першого числа наступного місяця з моменту реєстрації. А цей перший місяць, коли ви зареєструвались, ви були на загальній системі оподаткування. Саме за цей невеличкий період вам і потрібно подати декларацію про майновий стан та доходи. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися нюанси про публікацію фінансової звітності всіма компаніями та всіма підприємствами. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, і обов'язково пишіть свої питання під цим відео та очікуйте на них відповіді у наступних відео.